15 травня у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука в День пам'яті жертв політичних репресій влаштували вечірку. Через це у соціальних мережах розгорівся скандал. Нормально чернівці розважаються, хлопці життя віддають, а вам байдуже. Танці на кістках, підписали відео користувачі у соціальних мережах. Одні воюють і гинуть, а інші скачуть. Це ж вже було, невже знову? І не слід прикриватися благими намірами. Бал під час чуми, ганьба і сором. Клічука і його підлеглих на передову, а то сидять в кабінетах і гуманітарки грибуть. Ганьба такому меру. Директор центру Іван Вутняк в офіційному коментарі медіагентства АС повідомив, що адміністрація закладу не знімає з себе відповідальності. Мовляв, захід мав благодійну мету, проте вийшов удвічі більшим, ніж планувалося. Та пообіцяв наступного разу ретельніше підходити до формування подій у комунальному закладі. На скандал відреагувала і керівниця управління культури міськради Юлія Савтенко. Написала клопотання на міського голову Романа Клічука, щоб виніс догану директору центру Івану Бутняку. Тому що вважаю неприпустимо в День пам'яті жертв політичних репресій організовувати такі масові заходи. Навіть якщо вони націлені на те, щоб зібрати допомогу для наших воїнів і захисників. Не можуть бути танці і фейерверки, коли лунають скорботні дзвони за загиблими воїнами. Поки керівниця управління культури просить покарати керівника комунального закладу, радник Романа Клічука, депутат єдиної альтернативи Тарас Прокоп, закликає чернівчан не забувати про базові радощі, поки в країні війна. «Нема часу сумувати. Життя продовжується, брате», – написав Тарас Прокоп на своїй сторінці у соціальних мережах. Ось такий у підлеглих Клічука двоякий підхід до проведення дискотек під час війни. Заборонити не можна дозволити. Антоніна Фігіль, Чернівецький промінь.